В Одесской области 29-летний мужчина зарезал односельчанина кухонным ножом. Накануне между жителями села Казачий Яр произошел конфликт, после которого молодой человек нанес 48-летнему соседу смертельное ранение в грудь. В теперішній час вказана особа затримана Любашівським відділенням поліції. Розпочати кримінальне провадження за ознаками злочину передбачено статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України, а саме навмисне вбивство. Вказаній особі повідомлення про підозру в скоєнні вказаного злочину та затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.